Українська служба Адвентистського Всесвітнього Радіо «Голос Надії» вітає вас! Життя – це постійний вибір. Нам постійно доводиться вибирати, як розмовляти, по якій стежині піти, що їсти, як одягнутися, з ким дружити, де працювати, в який магазин зайти, через які двері вийти. Буває, вибір, зроблений нами, не має особливого впливу на наше життя. Але іноді, в деяких питаннях, кардинально змінює все. Кожний вибір – це точка відліку, це початок траєкторії, ліній. Рано чи пізно ми збираємо те, що сіяли, тобто результат зробленого вибору. Іншими словами, від будь-якого вибору обов'язково будуть наслідки. Людина, створюючи сім'ю, робить той або інший вибір. Наслідки неправильного рішення – втрачене щастя, розбита сім'я, нещасні діти. Людина вчинила злочин. Наслідки на довгі роки. Водій виїхав на зустрічну смугу. Результат – аварія, інвалідність на все життя. Здавалося б, вибір – це лише одна мить, а його наслідки можуть бути на все життя. Вибір – це як поріг дверей, переступивши який, ми потрапляємо в атмосферу, яка вже не контролюється нами. Людина стає заручником обставин. Вибір – це сіяння, а наслідки – жнива. Плід – результат. Перша людина, Адам, зробив неправильний вибір. «Ви будете як боги, що знають, що є добро і зло», – запропонував спокусник. Людина зробила вибір і прирекла себе на прокляття. З тих пір нічого не змінилося. Будь-яке прийняте рішення – це тест, перевірка. Це таємна дія, адже остаточне «за» або «проти» приймається десь усередині, коли ніхто не бачить і навіть не здогадується. Будь-який результат уже показує, правильним був вибір чи ні. І це вже явне, видиме. Багато хто ахають, охають, коли в житті відбувається щось не те, але ніяк не хочуть зрозуміти, що самі винуваті в тому, що відбулося. Колись зробили неправильний вибір. Іншими словами, на кожне «чому» існує «тому що». Зробити крок – це вибрати напрямок, погодитися увійти в процес. А будь-який процес обов'язково зажадає жертву, платню, ціну. Все, чим ми користуємося, обов'язково чогось вартує. А якщо я маю щось дарма, значить за це хтось заплатив. Тому після прийнятого рішення я починаю за це платити, щоб мати позитивні результати. Наш вибір буде чогось коштувати. Якщо я вибрав костюм у магазині, це ще не означає, що він мій. За нього треба ще заплатити. Одружуватися на тій або іншій дівчині – це серйозний вибір. Але прожити з цією дівчиною до золотого весілля і побудувати сімейне щастя – це вже зовсім інше. Це вже ціна і платня. Ісус Христос показує на те місце, в якому повинні прийматися важливі рішення. Ти ж, коли молишся, війди до твоєї кімнати і, замкнувши твої двері, помолися до твого Отця в тайні. І твій Отець, що бачить у тайні, віддасть тобі явно. Євангеліє від Матвія, 6 розділ. Таємною кімнатою може бути й твоє серце. Головним є те, щоб ти запросив Бога для утвердження рішення. Бог бачить твій таємний вибір і, виходячи з твого вибору, віддає тобі явно. Благословень вам, Господні! До наступної зустрічі!